Не кидайте своїх домашніх улюбленців на призволяще, закликають волонтери Дніпра. Кажуть, тікаючи від війни, містяни залишають своїх чотирилапих вдома або просто неба. Волонтери закликають цього не робити. Говорять, готові прихистити пухнастиків для розміщення тваринок, винайняли цілий будинок. І там вже оселилися перші пожильці – котики, собаки і навіть кролики. В Олени на руках перелякане 4-місячне цуценя. Волонтерка розповідає, його господарі поїхали із Дніпра. Залишаючи місто, хотіли покинути малечу на вулиці. Буквально там до 12 ми повинні були забрати, тому що вони уїжджали, і його ви б виставили, він жив в квартирі, виставили б на вулицю. От, ми буквально там за минуту успіли його вивезти оттуда. І от він дуже боїться, тому що він жив в квартирі, він не гуляв. У них, как они сказали, и для него вот это все очень все страшно. Вы видите, как он трусится. Мы стараемся его держать в доме, чтобы он менше стресовало. З кожним днем, відколи в Україні почалася війна, безпритульних чотирилапих стає дедалі більше, зізнаються волонтери. Покинутих пухнастиків везуть до Дніпра з різних міст. Цю мамочку підібрали з дітьми з другого міста, я не пам'ятаю, з якого. І вчора волонтери привезли їх в приют. Ну, тому що такі животні, зараз, в даний момент, не виживуть. У притулку для тварин Пегас дають прихисток і котам. Для них орендували цілий будинок. Зараз тут з десяток вухастиків. Волонтери розповідають, поки що всі ховаються по кутках і неохоче йдуть на руки, адже ще кілька днів тому були частиною іншої родини. Нету тут таких котів, які кидаються. Тобто всі пойдуть на руки, просто треба чуть поумовляти. Є великий котик, Лелі звати його, такий він общительний дуже, але прячеться. Треба поігратися чуть-чуть, щоб він вийшов. Оселився у притулку і розумник Чері. Зачинені двері для кота – не проблема. Такий великий Тарас, і я умний, я можу відкривати всі двері. Ручки, шкафчики, холодильник відкритий був. Волонтери кажуть, господарі віддають своїх улюбленців до притулку, сподіваючись, що за кілька тижнів їх заберуть. Якщо ж люди так і не повернуться, усі чотирилапі переїдуть до спеціального котячого будинку. Тут свободний вихід, доступ к їді, к воді, горшкам. Тут тепло і уютно. Зараз у дніпровському притулку Пегас тільки своїх котів понад 80. Але волонтери запевняють, готові прихистити чужих, а також решту тваринок, які через війну стали безхатьками. Єдине, просять небайдужих допомагати з їжею. Телефони волонтерів, номери банківських карток і адреса притулку на сторінці у Фейсбук. Нам в основному зараз найголовніше – це корм. Зараз таке час, що мы не перебираем, какой корм. Любой корм – это еда. Нам нужна еда для собак, для котов, для грызунов, которые уже приехали. И, возможно, будут животные с контактного зоопарка. Волонтери зізнаються, власників покинутих тварин не засуджують. Втім, просять не залишати своїх улюбленців просто неба. Кажуть, не маєте можливості взяти із собою, віддайте на перетримку або добрим людям. Альона Вєтрова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».